Музика відомого піаніста у побитому росіянами Ізюмі, щоб привернути увагу світу до війни Росії проти України. А ще, щоб показати незламність українців, які навіть в окупації не втратили людяність. Нині Ізюм продовжує оговтуватися від окупації. У місті відновлюють комунікації та інфраструктуру. Наша Ольга Калиновська відвідала Ізюм і поспілкувалася із мешканцями, які пережили окупацію. Що розповідають? Дивіться далі. На цій горі Кременець, побитій російськими окупантами, навіть рояль відмовляється грати. Хоча насправді у зіпсованій грі видатного литовського піаніста Даріуса Мажинтаса винна погода. В Ізюмі та довкола густий туман та страшенна сирість. Сторічний інструмент до таких викликів виявився не готовим. Ми знали, що може все случитися з ним, так от і случилось. Він приїхав в Ізюм спеціально, щоб зіграти твори Валентина Сільвестрова, українського композитора, творчість якого відкрив для себе геть недавно, і привернути увагу до України та війни. До того, як інструмент закапризував, творча група записала годинний концерт на горі в Ізюмі, який розповсюдять світом. Мені ця музика інтересна, мені ця культура інтересна. І зараз всі починають розуміти, що много людей культуры – это не из России, это родом из Украины, это украинский композитор, художник и так далее. И я как музыкант, у меня такая цель сейчас, чем больше не рекламировать, а представлять украинскую музыку. Це не перший виступ відомого піаніста не в концертній залі. У квітні Даріус підкорював своєю грою щойно визволений Ірпінь. Грав на руїнах місцевого будинку культури. Його нинішні мовчазні сусіди та слухачі – кам'яні половецькі баби. Пам'ятки сакрального мистецтва 9-13 століть. Більшість із них пошкоджені вибухом російських ракет. Одна зруйнована повністю. Глобальна мета цього проєкту – показати світу, яка вона потужна та цікава культура України. Культура, яку росіяни нещадно нищать. А ще вшанувати загиблих українців та надихнути живих. Ми разом з нашими партнерами Look into the Stars, канадською фундацією благодійною, яка базується в Торонто, втілюємо цю ідею привозити музику в несподівані місця. І найголовніша наша інтенція полягає в тому, щоб показувати також і культурні втрати, які зазнає світова спадщина через агресію Росії в Україні. Даріус, як і Ярина, в Ізюмі вперше. Литовського піаніста у знищеному місті найбільше вразило навіть не звірство росіян, бо він таке вже бачив у тому ж Ірпені. А здатність людей виживати за таких умов і при цьому не втратити все людське. Мы проживали вчера, ночевали у человека, у которого дом разбомблен, он в подвале, он нас принял, мы 15 человек у него были. Он просто рассказывал про каждый день, что происходит. И когда он рассказывал, он еще гладил кота, кормил собак бездомных и так далее. Но я смотрел, у меня слезы в глазах были. Все-таки как вот такая трагедия, и люди остаются людьми добрыми. Вот это уникально, что вот я сам учусь у украинцев. Глаза шире он не открывает, потому что он важный. И я его называл Мишка Бурят. Тоже приблуда. Породистий кіт на кличку Мішка Бурят, кумедна вухата собака на ім'я Булка, грайлива Діна, яка народилася під час війни. Це далеко не всі знайди, які живуть в Андрія Юрійовича, того самого жителя Ізюму, в кого ночували напередодні Даріус та його команда. Прибилась собака у нас. Ей дети наши, которые здесь в подвале были, дали имя Булка. Розмістити на ніч творчу групу з 15 людей для Андрія Юрійовича непроблематично. З кінця лютого у цьому просторому підвалі жили, ховаючись від війни, більше 60 ізюмчан. Найменшій дівчинці було 2 місяці. Найстаршій бабусі під землею виповнилося 90. Тоді, зізнається, все було не так.
Ліжок у підвалі не було. Спали на підлозі. Полка там, да, вот рядом, как я же говорю, все время сравниваю, это джентльмены удачи. Помните, когда они поворачивались по команде? Раз, помните, в камере? Вот примерно такая история была. Але найголовніше у ті місяці, коли росіяни нещадно знищували місто, було не як, а де спати. Сами видите, 1840 год, своды. Здесь, кстати, люди рассказали, что во время Второй мировой войны, как была фраза, прозвучала, полгорода здесь, мол, пряталось в этом подвале. Она не пострадала во время Второй мировой войны. Під час Другої світової не постраждала, натомість до, під час та після російської окупації будівля виглядає жалюгідно. Пристойний хіба підвал, і той потерпав час від часу. Вхідні двері, згадує Андрій, 8 разів виносило ударною хвилею. Бувало, каже, коли на вулицю не виходили по кілька днів. Так страшно та потужно росіяни бомбили місто. За місяці спільного життя чужі люди, які доти майже не знали один одного, стали єдиною родиною. Был Бодька тут, Богдан, маленький такой, он толком не разговаривал. Но когда ты с улицы заходишь, ты ж сразу не адаптируешься, здесь темно ж было, свечки. И ты зашел, комок, сейчас, извините. Он подбегает, тебя за руку берет, потому что он здесь уже был, и ведет тебя, он знает, кого куда отвезти надо, чтобы ты не наступил ни на кого, там не споткнулся. Красавчик такой был. Нині всі, хто жив в Андрія Юрійовича, роз'їхалися. Хтось в Європу, хтось в Росію. Дехто залишився в Ізюмі. Але на зв'язку з чоловіком більшість його великої родини мимоволі. Він досі допомагає людям, роздає гуманітарну допомогу, яка надходить з усього світу. І досі живе у підвалі, приймаючи гостей. По гуманитарке приезжает. Кто-то кому-то пересказал, тебе говорит, а можно, вот нам сказал тот-то, что можно к тебе заехать там, или приезжает поздно, тут тоже еще до сих пор же комендантский час. Сейчас и мои приходят. Там где-то, допустим, свет выключили или холодно, пришли здесь, переночевали. Тут, в принципе, грубо говоря, места у всех свои остались. Ну и уже от этой гуманитарки ж не оторвешься. Все же приезжают, вы же видите, там то бабушки там то пришли, то там детям что-то, детского питания много, памперсов много. Подбираем, что-то помогаем. Оказывает помощь. Так что никогда не отказал. Спасибо большое. Те, кто становится друзьями сейчас, они становятся на всю жизнь. Поранений до та під час російської окупації Ізюм приходить до тями. У місті потроху налагоджується життя. Є зв'язок, працюють окремі магазини. Але такі рани, як цей зруйнований російськими авіабомбами будинок, під завалами якого загинуло більше ніж 50 людей, затягнуться не скоро, якщо взагалі затягнуться. З Харківщини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал. Цей та інші матеріали наших кореспондентів ви завжди можете знайти і передивитися на Ютубі 5-го. Там також наші розмовні студії, авторські проєкти. Тож заходьте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Підтримайте твій український.